Про воїнів УПА і про їхній спротив ми поговоримо з історикинею Аліною Пониполяк. Вона з нами наживо. Пані Аліно, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Отже, перш за все, давайте з'ясуємо, коли саме радянське КДБ відзвітувало про остаточну ліквідацію УПА, і як, власне, українським підпільникам вдалося так довго вести партизанську боротьбу? Ну, фактично, їхня боротьба НКВС проти УПА розпочинається з 1944 року. Є наказ від 3 серпня 1944 року, який повинен був виконувати НКВС по боротьбі з українською повстанською армією. Фактично, вони відзвітували на Москву про те, що знищили УПА в травні 1954 році. І це легко пояснюється тим, що було взято в полон головного командира української повстанської армії Василя Кука, і цим вони вірили те, що, обезголовивши підпілля, вони вірили в те, що українська повстанська армія припине своє існування. Але як ми бачимо, УПА діяла до 1960-х років через те, що було дуже гарно організована ось армія, підпільна армія, що є, в принципі, унікальним явищем в історії, в світовій історії. І те, що вони воювали до 1960-х років з українською повстанською армією, армія окупанта, говорить саме за себе. Адже мені зустрічались документи про те, що на Москву надсилали відділи партій окремі на території Львівщини, Франківщини, про те, що вони борються з українськими повстанцями до 1978 років. І це дуже дивувало мене, адже прекрасно розуміємо, що останній бій УПА дало в 1962 році. Подекуди такі сутички відбувалися до середини 60-х років, але не до 1978 року. Це можемо пояснити лише тим, що ось цей страх перед українською повстанською армією, він існував, і загроза відновлення діяльності завжди існувала на території України. Власне, вони завжди, Москва завжди боялася українців. Ну, про те, що не останню роль у тому, що так довго вдалося протриматися, що не йшлося у нашому сюжеті, про це зіграли Криївки. І також у цьому сюжеті йшлося про те, що точної кількості цих Криївок її досі немає. А якісь, ну, приблизні, принаймні, підрахунки є, скільки могло бути цих Криївок, осередків? Наскільки взагалі широкою була оця сітка підпілля? Це була дуже велика сітка, розгалужена по всій території Волині, території Галичини, ба більше, теж руйнуємо російські, совєтські міфи, що УПА діяло тільки на території Галичини, там, Західної України. УПА доходило до території Київщини, там, де були гарні ліси і була велика підтримка місцевого населення, адже УПА якраз підтримала дуже велика кількість населення. Це місцеві жителі на території Житомирщини, Вінниччини, на території Київщини. І такі Криївки і досі знаходять якраз не тільки на території Галичини і Волині. Середня цифра існування Криївок дослідники дають близько 10 тисяч. Але ми і сьогодні знаходимо нові Криївки на території Карпат. Відомо, що нещодавно фактично було знайдені знахідки на території Львівщини і на території Волині. І досі знаходяться Криївки. Що це зазвичай за Криївки? Це як друкарські Криївки, де друкувалася підпільна література, де друкувалася не тільки підпільна література, але й це були військові схорони, де знаходилася зброя, і різні до них були призначення, навіть медичні призначення. Ну, з Криївками зрозуміло. От ви кажете, схорони зі зброєю. От як щодо решти всього? У них ж справді не було збройових заводів якихось. Де вони брали зброю, патрони? Та навіть, ну, елементарне, одяг, їжа, вода. Як відбувалося це забезпечення? Забезпечення відбувалося
як я вже зазначала, була дуже велика підтримка місцевого населення. І мені дуже імпонує ця думка про те, що хлопці, наприклад, з умовного села з Львівщини, вони йшли в партизани, в УПА, тоді це так називалося, і саме село підтримувало і забезпечувало своїх вояків. Адже як не підтримати свого сина, як не підтримати свого брата в цій війні? Адже з самого початку Українська повстанська армія і організація українських націоналістів зазначила, що їхня головна мета – це відновлення самостійності української держави і державності, яка була втрачена після окупації Москвою в 1921 році, коли Україна фактично повністю була під окупацією більшовицької Москви. Отже, підтримка місцевого населення плюс те, що дуже велика кількість вояків пройшли перші визвольні змагання, це Першу світову війну, і вони мали зброю вже з тих часів, вміли користуватися зброєю з тих часів. Організація українських націоналістів влаштовувала вишколи загальні для майбутньої армії, адже ми повинні розуміти, що УПА не створилося ось нічого. Про це піклувалися ще задовго до навіть початку Другої світової війни, адже під час Другої світової війни в місті Кракові, в сучасна Польща, там відбувалися активні вишколи майбутніх військовиків Української повстанської армії. І відомо те, що навіть на таких вишколах брав особисто участь Степан Бандера. Зрозуміло, що він під час війни не воював зі зброєю в руках, але це лише показує те, що керівник ОУН на рівні з рядовими своїми військовиками також отримував знання і навички зі зброярства. Плюс, коли розпочинається війна, повстанці ведуть активні військові дії з нацистами, і склади зі зброєю, провіанти і інші речі вони також здобувають у рівному бою з нацистськими окупантами. І дуже є велика кількість звітів, як німців про ці бої з українськими повстанцями. І внутрішні звіти Української повстанської армії також показують про те, скільки було взято зброї, скільки було в бою взято інших речей, та більше. Якщо ми подивимося зараз на фотографії українських повстанців, то ми побачимо, що як такої форми, ми зрозуміємо, що це була армія, але це все ж таки була партизанська армія. В них не було. Це був такий мікс з одягу з одностроїв совєтських і нацистських, і навіть там часів перших визвольних змагань. Плюс трошки я зараз скажу про те, звідки навчалися повстанці, адже вони навчалися постійно, навіть в умовах війни відбувалися вишколи. Це дуже зараз нагадує сучасну нашу війну з Росією, коли наші військові постійно здобувають нових навичок. Але, слава Богу, нас підтримує весь прогресивний світ і Європа, і наші військові можуть вишколюватися в Європі. Тоді в наших військових такої змоги не було, і вони отримували знання з старшинських і підстаршинських шкіл, це школи самоорганізовані внутрішньо в УПА, на території Карпат, в високогірних місцинах, де ворог фактично туди не доходив. І ці школи вивчали якраз офіцерів, молодший сержантський склад і так далі. Безперервне навчання і практика. Це давало успіх Українській повстанській армії активно воювати з нацистською армією і давати відсіч потім фактично в 20 років війни з совєтською армією. А як вороги, от росіяни, приміром, як вони характеризували наших повстанців? Чи є якісь звіти, можливо, які в Москву писали? Ці звіти давали постійно, починаючи з 3 серпня 1943 року, коли фактично фронт змінився і Україну вже вдруге фактично, бо я вважаю, що совєтська окупація замінилася на німецьку окупацію, і коли вони вже почали
збройними сутичками зустрічатися з українськими повстанцями. Вони постійно давали звіти про цю війну з УПА, що іде тотальний опір українського населення. І ось такі звіти, вони формували якраз образ українських повстанців. І за документами того ж самого СМЕРШ і НКВС ми бачимо, що вони показують, що малими групами, це близько 10-20 осіб, повстанці нападають на всі ці загони НКВС і зненацька їх фактично розстрілюють, знищують, і вони несуть дуже великі втрати. Ось ці великі втрати змушують совєтську владу чинити більш якісь глобальні акції по вивченню цієї боротьби і вивченню місцевості. Адже характерним є те, що ось ці наші, ну, українці, ми були місцевими, ми знали, де що знаходиться, де, адже умовно взяти тих хлопців, які походили з Волині, вони прекрасно знали свої ліси, вони прекрасно знали, де можна переховатися, де можна перебути, в якому селі, в якій хаті. Цього не знали НКВСівці, цього не знали совєти, і це не було їм на руку, бо вони були чужі на нашій землі. Фактично все як зараз. Зрозуміло. Я дуже вам дякую за такі цікаві факти. І взагалі тема дуже цікава, але, на жаль, дуже мало часу на те, щоб її розкрити. Я нагадаю, це була Аліна Понеполяк, історикиня.